Катерина Гребенюк проживає по Львівському шосе 43. Свою трирічну дитину приводить на прогулянку на каруселі біля дому. Проте жахливий стан ігрового майданчика обурює молоду маму. Адже щомісяця вона платить комунальникам гроші за прибирання території. Ніхто не вбирає, хоча ми платимо за цю територію, платимо за ту територію. Ну, а скільки дзвонили, звернулися, безполезно. Ну, нічого не робиться для того, щоб тут підтримати чистоту. Ужасно ж, як працює, треба щось робити, тому що ми платимо кожен місяць, у нас задолженості ніяких немає. А щоб звернутися, щоб вони щось зробили, ніякої допомоги. Жахлива ситуація із освітленням. Його довкола будинку просто немає. У помешканні про заміну лампочок на сходах дбають самі жильці. Я не знаю, за що ми платимо. Ні одної лампочки не поміняно за 30 років. Справа в тому, що лампочки всі ми міняємо, ремонт ми робили за свої кошти. Ні один стояк, будинок 78 року, за кошти ЖЕКу, водопроводний стояк не поміняний. Жаліються люди і на нестачу гарячої води. Дивним чином вона з'являється, коли приходять майстри, і зникає, коли вони йдуть. Тече з гарячого крану холодна вода. Звернення в ЖЕК, сказали, ЖЕК, це не наше, звертайтеся в західну котельню. Звернули в західну котельню, хлопці приходять, не знаю, що, підкручують чи що, коли вони приходять, гаряче. Ми нічого не знаємо. Ми, гаряча вода, зараз великі тарифи, ми мусимо з кухні ходити в ванну і мити посуду. Та це не всі біди людей. Фасад будинку красномовно свідчить про його вік. Панельні шви розходяться, через це у квартирах хазяюють цвіль та грибок. Ремонти зсередини нічого не дають, а зовнішні стіни ЖЕК номер 3 приводити до ладу не поспішає. Всі кутки течуть, всюди цвіль, діти маленькі, в кого навіть і не діти, це все дихається. І виходить такий стан, що ніби робиш щороку ремонти, викидаєш гроші. І за що платяться гроші, які ми щомісяця платимо за послуги? Ігнорування звернень жильців до житлово-експлуатаційної контори продовжується вже тривалий час. Люди навіть викликали працівників ЖЕКу, аби він переконався, ситуація в будинку та навколо і справді потребує негайного вирішення. Той довго слухати містян не став, а уздрівши журналістів, і зовсім накивав п'ятами. Адже похвалитися великим обсягом зроблених справ чолов'яга не може. Компетентність його, виявляється, обмежена. Представник ЖЕКу прийшов, я задав ці питання, він сказав, що він по якихось інших питаннях, питання по ЖЕКу, він розвернувся, втік. У міській раді, кажуть пожильці, про їх проблеми теж знають. Та навіть письмові звернення не дають результатів. Гроші на капітальний ремонт будинку були та зникли. Я писала звернення в міську раду щодо ремонту швів взагалі в своєму будинку. Мені прийшла відповідь, що наш будинок включено до плану капремонту в ЖЕКу на третій квартал цього року. Третій квартал закінчився. Гроші, як я вияснила, потім вже десь щезли. Мешканці дому вкотре намагаються достукатися до чиновників, хоча занедбана територія та облуплений фасад показують справжнє ставлення тих, хто при владі, до проблем пересічних подолян.